Весняне прибирання. У Кам'янському чепурять вулиці, парки та сквери приводять до ладу дороги. Як працюють комунальники, перевіряє очільник міста разом з керівниками профільних служб і департаментів. Що показала чергова перевірка, наші журналісти розкажуть. У Кам'янському велике прибирання. У скверах і парках комунальники ремонтують і фарбують лави, гойдалки та спортивні тренажери. Тим часом інші обрізають дерева та кущі. Це питання ми тримаємо на контролі і здійснюємо покос ледь не щодня, так як весною трава відростає дуже швидко. Це, в свою чергу, необхідно як для санітарного утримання міста, так і для більш естетичного вигляду. Естетичний вигляд попіклувалися вже і у центральному сквері на проспекті Свободи. Там нині дорожники вкладають бруківку. Окрім того, приводять до ладу узбіччя та трамвайні колії. За процесом спостерігає міський голова Андрій Білоусов. Хоча навчальний рік завершився, лад наводять і поблизу освітніх закладів. Директорка департаменту з гуманітарних питань Наталія Рева розповідає про прибирання. Освітні заклади підтримують чистоту і порядок на своїх прилеглих територіях. Виконуємо завдання міського голови утримувати все в порядку, в чистоті. Кущі стрижемо, траву косимо, квіти висаджуємо. Тому освітяни дотримуються чистоти рідного міста. Та на сам кінець результати перевірки. Про них очільник міста. Не дивлячись на всі існуючі проблеми, ми повинні робити все для того, щоб і мешканцям нашого міста, і нашим переселенцям, а це 15 тисяч людей, які зараз мешкають в Кам'янському, створити комфортні умови для проживання. Я висказав ряд зауважень, вони стосуються покосу придомових територій, покосу наших вулиць, дав конкретні сроки стислі для їх усунення і буду в подальшому робити все для того, щоб місто підтримувалося в належному чистому стані. Такі рейди чистоти фахівці проводитимуть у Кам'янському й надалі. Планують перевірки щомісяця. Аліна Шевченко, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий».